У 1927 році Казимиру Малевичу виповнилося 48. На той час він вже створив власне напрям у мистецтві супрематизм, мав учнів, його знали в усьому світі, але сам він ніколи не бував за кордоном. Нарешті, після численних прохань, радянська влада дала йому дозвіл поїхати на Захід. Малевич відвідав Варшаву і Берлін, звідки його несподівано відкликали. Через 20 років після смерті Малевича серед залишених у Берліні паперів знайшли сценарій фільму з написом «Для Ганса Ріхтера». Ще через 15 років німецький художник і режисер-авангардист спробував екранізувати цей сценарій. Ми спробували з'ясувати, чим завершилася ця історія, і вирушили на пошуки фільму за сценарієм Малевича. На початку ми й уявити не могли, скільки відкриттів нас чекає. У 1929 році у Київському художньому інституті Казимир Малевич відкрив дослідчий кабінет експериментального ІЗО. Він розповідав про нове мистецтво, демонстрував абстрактні роботи і радив керівництву нові методи викладання. Зараз немає жодних ознак, що колись тут працював Малевич. Ніхто з преподавателів об этом не говорив ніколи. И я узнал это в режиме такого легкого стыда, когда у нас была коллаборация между Академией и с бельгийской школой Сан-Лукас Шкул. И однажды мне поручили встретить бельгийского профессора. Приехала молодая девушка, красивая, умная. Первое, что она сказала в Борисполе, поехали смотреть, где он здесь работал. Я говорю, кто? Малевич? Я снисходительно похлопал ее по плечу, сказал, ну что ты, детка, Татлин, да, Малевич, нет. Она на меня так посмотрела, что этот стыд у меня живет до сих пор внутри, потому что стыдно. Я уже был тогда преподавателем, и это было, в общем, я считаю, это ненормально. Это ненормально, когда информация не доходит до тех, до кого она должна доходить. Почему Малевича до сих пор нет в Академии? Даже портрет, который единственный здесь есть, и тот уже пропал 2 дня назад. Странно. Такие прямо чудеса. Почему это происходит? Значит, что-то отторгает его. В Академии не дуже было чутно про Малевича, когда я тут училась. Я думаю, что майже половина вчителей не верили в той черный квадрат и даже не могли сами себе это пояснить. Це якась така аномалія для них була. Чому? Чому весь світ про цей квадрат знає, а вони його не розуміють? Ну, я думаю, що ті викладачі, яких я зустріла, вони всі були людьми, які працювали в радянському реалізмі. Це не були художники. Це ті, хто залишились і залишили власне ставлення до мистецтва всерйоз, і вони тут з'явилися як такі проповідники зовсім іншого, не мистецтва. Вони були пропагандистами. Тому пропагандисту навіщо знати щось про мистецтво? Це дуже різні речі.
Ну, по-перше, хто знав? Хто знав, що він був присутній? Який слід лишився? Де учні? Де школа? Де результат? Ми ж самі розуміємо, що це все було стерто. Тому неочікуване повернення, неочікуване розкриття архівів, власне, дає нам шанс хоча б задуматись під тим, яка була б та ситуація, якби по-іншому склалася історія. Але що я бачу? Я бачу неприйняття. Я бачу те, що Малевич, який вже давно є класиком, він не приймається не особливо академічним середовищем. Принаймні, от в Академії мистецтв я був свідком, як це все виглядає. Це дуже підриває ті основи соціалістичної школи і вже пізніше нашої школи, української школи мистецтв. І воно так мало не знаходить точок дотику. На жаль, це факт. На жаль, це факт. Це стосується всього. В тому числі це стосується того жахливого стану архітектури в Києві і Україні. Я початок усього. Адже в свідомості моїй виникають світи. Я шукаю Бога. Я шукаю собі себе. Бог усевидячий, усезнаючий, всесильний. Майбутня довершеність інтуїції, як вселенського світового надрозуму. Я шукаю Бога, шукаю свій образ. Я вже накреслив його силует і прагну втілити себе. І розум мій слугує мені стежиною до того, що окреслено інтуїцією. Это метрическая книга о рождении, смерти и о браке Киевской Римской католической приходской церкви. Часть первая, о родившихся за 1879 год. Можно взять это? Да. Так. Марта. Первого дня в Киевском римско-католическом приходском костеле окрещен младенец именем Казимир ксёндзом Иорданом Домбровским, викарием совершен обряд таинства. Восприемниками были Болеслав Малевич с Марией Ёржиховской. Сьогодні у костелі Святого Олександра у Києві хрестять дітей за католицьким обрядом так само, як 140 років тому хрестили Казимира Малевича. У подружжя Малевичів народилося 12 дітей, але до дорослого віку дожили лише 8. Казимир був найстаршим із 4 братів і 4 сестер. Костелу Святого Олександра пощастило не зазнати руйнувань. До сьогодні збереглися ті самі стіни, які чули дитячий голос новонародженого киянина Казимира Малевича. Сама здорова позиція, яка була по відношенню до українського Малевича, це просто розуміти, що він український, просто знати. Мені здається, вся боротьба, вона відбувається за проникнення в мозок українця, саме інформації про спадок, про коріння, про якусь історію, яка є історією ідей, а не подій. І Малевич, як велика ідея,
є дуже цінним спадком нашим, та? Тобто і може бути величезним витоком сили. Сам Казимир Малевич усе життя вважав, що народився 1878 року. Але не так давно дослідники виявили запис у метричній книзі Костелу, яка зберігається у Державному архіві міста Києва, про те, що народився він на рік пізніше. Малевичів законних супругів син, родившися сього 1879 року, февраля 11-го дня в городі Києві. Рід Доротич Малевич належить до збіднілої польської шляхти, яка проживала в Україні щонайменше 3 століття. Северин Антонович, батько художника, останню роду, хто мав дворянський статус. Походження роду матері наразі невідоме, але є версія, що вона належала до українського православного роду, а перед одруженням вихрестилася у католичку і ім'я Людмила змінила на Людовіку. Народжений поляком у шляхетській родині католиків. Та сам він не мав шляхетства через те, що за нього треба було сплатити податок до казни Російської імперії у рамках політики репресій того часу. І батько Малевича не міг собі цього дозволити. Відсутність шляхетства означала пониження по класовому щаблю. І в певному сенсі це було зрівняння у класі з селянами, серед яких не було поляків в Україні того часу. Двоє дядьків Малевича брали участь у польському повстанні 1863 року, в результаті чого сім'я втратила майже всі свої привілеї із багатого польського дворянського роду, який жив на Вінниччині з 16-го сторіччя. Вони перетворились там на нужденних заробітчан і мусили працювати там на заводах. Це добре, що там старша сестра батька, тітка Марія Ржиховська, гарно вийшла заміж. Скільки в неї там було цих братів-сестер, вони всі жили в неї вдома. І вона їх там всіх якось утримувала, допомагала і так далі. Досі вважалося, що молоде подружжя проживало у Києві по вулиці Бульйонській, 15, у будинку тітки Казимира Марії Оржиховської. У тому самому домі народився їхній первісток Казимир. Проте під час роботи над фільмом з'явилися нові факти. Будинок на Бульйонській на початку 1970-х років показала по пам'яті найменша сестра Казимира Малевича Вікторія Зайцева. Документально цю адресу ніколи не було підтверджено. В архіві пощастило знайти документи, які свідчать, що від 1871 до 1889 року Марії Оржиховській належала у Києві лише одна садиба – по вулиці Жилянській. Пізніше вона справді жила на Бульйонській, щоправда, в будинку – під іншим номером. Саме цей дім, ймовірно, запам'ятала у дитинстві Вікторія. Хоча на кінець 1970-х від нього не лишилося і сліду. Представляєте, ми, кажеться, знайшли дом, в якому народився Малевич. Вулиці Бульйонська і Жилянська пролягали у районі Нова Забудова, який виник у 30-х роках 19-го століття. Тут стояли переважно типові двоповерхові будинки зі знаменитої київської жовтої цегли. Можливо, саме тому Вікторія помилилася, визначаючи місце народження брата через багато років, коли старі будинки вже замінили новими і на вулиці залишилося тільки кілька старих будівель. Нині можна точно назвати справжню адресу садиби Марії Оржиховської, у будинку якої народився Казимир Малевич. В архіві зберігається три плани перебудови садиби. І порівнюючи карти різних років,
нам вдалося визначити місце і реконструювати його за допомогою комп'ютерної графіки на нинішній вулиці Жилянській. Від будинку нічого не залишилося, а над територією садиби височіє сучасний житловий комплекс. Проте ми знаємо точну адресу і місце народження найвідомішого у світі киянина. Его отец, он работал в разных местах, в разных городках Украины, так что он все время перемещался. Но это удивительный такой гений все-таки. Он 2 года только учился, да, в Украине, в сельскохозяйственной какой-то школе. Родина Малевичів жила в різних українських селах, де батько працював в управлінні цукровими заводами. Робота була сезонною, і велика сім'я кожен рік-два переїздила з одного села в інше. Обставини, у яких проходило життя мого дитинства, були такі. Батько мій працював на цукроварнях, що їх зазвичай будують у далекій глушині, далеко від великих і малих міст. З-поміж отих сіл, розкиданих у гарних природних містинах, які становили прекрасний елемент краєвиду, спливало моє дитинство. Цукрові плантації тягнулися безкінечно, то зливаючись на далекому обрії, то спускаючись на невеликі ниви, або піднімаючись на пагорби, захоплюючи села і селища у свої зелені поля, вкриті одноманітною фактурою листя. От на цьому тлі в мені розвивалися почуття до мистецтва, до малювання. Будинок, у якому, ймовірно, жили Малевичі у Пархомівці, стоїть на пагорбі над цукровим заводом за кількасот метрів від службового входу. Перший поверх займають кілька сімей, другий поверх ще не так давно використовували як гуртожиток, але тепер його населяють лише забуті речі і старі спогади, а ще розписи на горищі невідомого художника-аматора, що їх місцеві жителі – вважають вправами юного Малевича. Напівзруйновану стіну будинку прикрашає портрет Казимира Малевича. Місцеві ентузіасти роздрукували афішу і завбачливо оформили її у рамку. Я пам'ятаю після зливи, яка вибухнула перед заходом сонця, величезні калюжі на вулиці, через які проходила череда корів. Я стояв скам'янілий і дивився, як уривки хмар проходять крізь диск сонця, і воно, протискуючи свої промені крізь шпари розірваних хмар, відбивається в цій калюжі, спокійній. А іноді вода, порушена коровами, які йшли по ній, брижилася, і водночас самі корови в ній відбивалися. За якийсь час я почав чорнилом фарбувати гору на папері,
але всі форми зливалися і виходила пляма, яка нічого не зображує. А тим часом негативи в моєму мозку світилися. Яскраво горіли промені сонця в калюжі. Освітлювали дерева. Корови йшли, як живі. І саме вони рухалися в моєму негативі. Я любив ходити і тікати в ліси і на високі пагорби, звідки було б видно обрій навкруги. Це залишилося і до сьогодні. Мене все ж таки вражала природа. Вона і батька вражала. І він теж, як і я, любив зміну в ній. Але обоє ми мовчали, бо один одному нічого не могли сказати, крім як «добре». А що таке добре і чому добре – про це ні слова. І це слово рівно через 40 років я намагаюся дізнатися і не знаю, чи усвідомлюю собі й зараз. Формально це минуле, воно його нема на світі. Але його ідеї все-таки дуже свіжі. І на Заході його шанують більше, ніж Пікассо. Художники. Я кажу, а чому? Пікассо ж геній. Да, він геній. Але він нас зараз менше стимулює, ніж Малевич. Територія заводу нагадувала якусь фортецю, де люди день і ніч працювали, скоряючись невблаганному поклику гудків, прикуті часом до апарата або машини. 12 годин серед пари, у смороді газів, у бруді. Я пам'ятаю свого батька, коли він стояв біля великого апарата. Батько стояв годинами і крутив краники, дивився у віконця, час від часу випускаючи солодку рідину на скельце і уважно розглядаючи її на світло, щоби побачити величину утворюваного кристала. Мені хлопчикові ці машини завжди здавалися хижими звірами. Я на них дивився, як на диких невблаганних тварин, які тільки й стежать, якби вловити неправильний рух свого поневолювача, щоб розчавити або скалічити його. В дитинстві і в юнацтві у нього було дві рідні мови – польська вдома і українська на вулиці з хлопцями, не російська. І він колись писав, що приїхали до села художники розмальовувати церкву з Петербурга. І ми підповзли до них, щоб почути, що вони говорять,
говорили они по-русски, написав Малевич. А це значить, що мова для нього була екзотична. Я волів дружити із селянськими дітьми. Якось я до того розлютився на заводських хлопців, що оголосив їм війну. Найняв я тоді армію селянських хлопців, платив їм по шматку цукру-рафінаду. Поцупив у шафі цілий фунт, пачку. Бій тривав цілий день, поки не вибили заводських із-за паркану. Гаряча справа була. Надвечір удома скинули з мене штани, і пішло татове писання. Я терпів ганьбу, хоча в душі був героєм. Село займалося мистецтвом. Такого слова я тоді не знав. Точніше сказати, воно робило такі речі, які мені дуже подобалися. От у цих речах і крилася вся таємниця моїх симпатій до селян. Мати моя теж займалася різними вишивками і плетінням мережів. Я цього мистецтва у неї навчався. І також вишивав та в'язав гачком. Жан-Клод Маркаде десь написав, що народне українське мистецтво, можливо, одне з найбагатших мистецтв в сільських в світі. Та і взагалі село для всього авангарду дуже велику роль зіграло. І що авангардисти взяли в селі? Ритмічність. Оця от повтори, ритми, перші елементи селянського мистецтва. Коло, хрест, квадрат – це ж перші елементи селянського мистецтва. Але вони перевільшені, карколовні якісь. Я з великим хвилюванням дивився, як роблять селяни розписи. І допомагав їм вимащувати глиною долівку в хаті та робити візерунки на печах. Селянки чудово зображували півнів, коників і квіти. Фарби всі виготовлялися на місці – з різних глин і синьки. Пробував я перенести цю культуру на груби у себе вдома, але нічого не виходило. Знаєте, у Малевича довольно сильно различалась його життя частна и его жизнь художника. Он в быту был страшно прихотлив. Он любил хорошо поесть. Кстати, как он описывает украинскую там в Конотопе, как там пишет, какие там колбасы можно купить, и сало, и какая там вкуснота, как это все дешево, как он хорошо жил. Это он сейчас вспоминает в старости, когда он, ну, он старым вообще-то не был, он 56 лет умер. Ну, ему было за 50, и вот он жил довольно в это время голодно и отнюдь не комфортабельно, и он вспоминает вот этот вот блестящий мир своего детства и юности. Он очень любил Украину, изумительные одежды, как одевались девушки, когда они шли там вечером там, на свадьбу, как парни с кушаками, с широких шароварах, в бараньих шапках. Невеста вся какая-то, у него какие-то такие слова, что она вся как, сама как украшение, как произведение искусства, как они танцевали, как девушки пели. Когда он не мог заснуть, а выглядывал в окно и смотрел на лунную ночь, а украинская ночь такая черная, такая красивая, какой нет во всем мире, пишет он, понимаете, во всем свете. Я любив місяць. Він не давав спати багатьом молодим людям, зокрема і мені, хоча я і не був ще парубком. Коли всі в домі лягали спати, я завжди відкривав фіранку і дивився на місяць. До мого вікна долинали звуки пісень дівчат і хлопців. Я слухав з великим задоволенням,
спостерігаючи українське небо, на якому ніби свічі горіли зірки. У нього і музикальне начало, і от і красочна гама, вона вже приділилась тоді. І його, в смислі музикальної сторони, це треба дуже підчеркнути, що от він дружив з Рославцем, з геніальним композитором, який став потім в Росії композитор-авангардист. Організували музикальний хор, вони пєли в храмах. Казимир Малевич і Микола Рославець познайомилися у Конотопі у середині 1890-х років. Рославець мав хист до музики, але батьки не сприяли розвитку його таланту. Тоді Людовіка Малевич купила скрипку, щоб друг її сина міг навчатися музики. Пізніше Малевич і Рославець перетиналися у Курську і в Москві. Рославець був єдиним другом Малевича з дитинства і до смерті. У нього в сім'ї були отець, технік-матеріаліст, і мать – релігіозна жінка, яка була устремлена завжди к небу, к Богу і так далі. І от він так і жив. От тут фабрика, завод, міська культура, а тут деревенська культура, релігіозна культура, культура, зв'язана з природою, з традицією, з цветом. Город чорне, сере, техническое, здесь цветное, красивое, широкое, пространственное. И вот эти два пласта, они все время у него как бы соединялись, врывались в его жизнь то одно, то другое. Но самое интересное, что он над этим всем поднялся и как бы оставил вдалеке, внизу и город, и деревню, чтобы прийти к какому-то такому вселенской какой-то гармонии. Усі цукроварні того часу мали раз на рік зв'язок із Києвом. У місті Києві щороку влаштовували великий ярмарок. Ярмарок зазвичай називався контрактами. Батько мій теж приїздив на ці контракти, як висококваліфікований цукровар, і брав мене із собою. Так я знайомився з містом його життя, а також із мистецтвом, виставленим у вітринах магазинів канцелярського приладдя. Малевич згадував, що його першими картинами були копії робіт відомих художників, що їх він робив за кольоровими репродукціями, які виходили додатками до журналу «Нива», найпопулярнішого ілюстрованого видання у Російській імперії. Батькові була не дуже приємною моя тяга до мистецтва. Він усе-таки мав тенденцію, щоб я йшов по тій самій лінії, що й він. Батько казав мені, що життя художників погане, і більша їх частина сидить у в'язницях, чого він не хотів для свого сина. Перший професійний його вчитель – Пимоненко. І от впродовж свого життя, це дивно, він малював картини в стилі Пимоненка. От щось таке ностальгійне, таке, він вже і супробатист, абстракціоніст. І раптом для себе він вміє малювати. Крім того, у нього багато мотивів пимоненківських. Я коли показую твори Пимоненка своїм друзям іноземцям, кажу, ну от Пимоненка, ну, таких художників багато в світі, дуже гарний художник, до речі. Але це місцеве означення. Я кажу, улюблений вчитель Малевич. Так от звідки у Малевича ці селянки з гралями тільки в суперромантичному стилі, але абсолютно в тих пропорціях навіть і так далі. Це все моменти українські, безперечно. Їду в Київ. Знайомлюсь із Пимоненком. Велике враження справили на мене його картини. Я був приголомшений усім побаченим у його майстерні. Безліч мольбертів, на яких стояли картини, що зображували життя України. Показую свої роботи, вже етюди з натури. Потрапляю в Київську художню школу.
перша в Україні художня школа постала з ініціативи художника і педагога Миколи Мурашка. Навчатися в ній могли всі, хто мав хист, незалежно від статі і соціального походження. Викладали у школі видатні художники – Микола Пимоненко, Михайло Врубель, Харитон Платонов. В офіційних списках учнів школи Малевича немає, але він міг відвідувати її як вільний слухач. Малевич недовго мав можливість відвідувати Київську рисувальну школу. У 1897 році сім'я переїхала до Курська. Там Казимир Малевич працював в управлінні залізниці, а кожну вільну мить присвячував заняттям живописом. За кілька років перебрався до Москви, де було велике мистецтво і можливість самому стати Казимиром Великим. Зовсім скоро Малевич потрапив в епіцентр художнього життя і взявся цілеспрямовано розробляти власний напрям у мистецтві. За кілька років Малевич самостійно опанував усі нові на той час мистецькі напрями, усі ізми, як він потім назвав їх у своїй теорії. Він був імпресіоністом, експресіоністом, кубістом, чи то пак кубофутуристом, фовістом і символістом, але жоден із цих ізмів не задовольняв Малевича. Він шукав чогось іншого, чогось, що назавжди впише його ім'я в історію мистецтва. Він шукав свої двері в інший простір. Малевич брав участь у роботі артілі села Вербівка у середині 1910-х років. Тут амазонка авангарду, теж киянка Олександра Екстер, поєднала народне мистецтво і авангард. Селянки в артілі вишивали за ескізами художників-авангардистів. Саме ці народні майстрині першими побачили супрематичні роботи Малевича. Я з подивом дізналася, що таке існує, і мені здається, взагалі це дуже суголосно якимось ідеям Малевича. От, наприклад, Курбас, як новатор, казав, що театр має повернутися до своїх перших форм, перших елементів, то, власне, тут ми це побачили. Тобто не біографію, як таку, а перші елементи. І вони є персонажами або якимись первинними формами, матеріями, які безпосередньо впливають на тебе. Очень много здесь использовано в спектакле работ Малевича, которые разделены на слои, они начинают двигаться. Вот это была, ну как бы, скажем так, основная техническая и, ну, идея, которая легла в основу. Я взяла основные формы, то есть это ее квадраты, круги, и потом все это перешло на людей. И нужно было сделать так, чтобы там все-таки появился Бог в этом всем, учитывая, что и Малевич тоже занимался поиском вот этого внутреннего Бога. За два роки до появи «Чорного квадрата»
Малевич працював над оформленням першої футуристичної опери «Перемога над сонцем» разом із Михайлом Матюшиним та Олексієм Кручоних. В одному з ескізів до оформлення сцени промайнув ще навіть не квадрат, а лише натяк на нього. Згодом саме цей ескіз наштовхнув Малевича на створення картини, яка завершила етап в історії мистецтва. 1915 рік. Головний у творчій біографії Малевича. Художник створив знаменитий «Чорний квадрат», який став іконою і символом нового мистецького напряму – супрематизму. Складно уявити собі художника-авангардиста або неоавангардиста, який так чи інакше не мав би стосунку до Малевича. Що я маю на увазі? Інтерпретацій багато, але то є момент досягнення значення нуль у мистецтві. Тобто цей образ можна трактувати як слово-картину релігійного досвіду, але релігійного не в значенні певної конкретної релігії, а в контексті Бога. Адже Бога не можна побачити і після цього лишитися живим. Ця таємниця сповнена надзвичайно глибоким змістом. Известно, что он не ел, не пил целую неделю и не понял, что он сделал. Черный четыреугольник – это полное затмение. Это полное затмение всего предметного мира, где именно все человеческое поглощено божественным. Но он не богослов, он живописец. Так что даже если он называет это икону, это не икона церковная, это икона художественная. Коли Малевич придумав свій квадрат як перший елемент, ще не було в нас знання про бінарний код. Але більшість його творчості з погляду сьогодення, воно має ознаки і передчуття нової комп'ютерної епохи, в яку ми зараз, як людство, вступаємо. Якщо згадати, як виглядає бінарний код 1-0, то це і є чорний квадрат, це одиниця в нулі. Завжди вимагають, щоб мистецтво було зрозумілим. Але ніколи не вимагають від себе пристосувати свою голову до розуміння. І цілком природне ваше нерозуміння. Хіба може зрозуміти людина, яка їздить завжди на тарадайці, переживання і враження того, хто їде експресом або летить у повітрі? Один формальний підхід до Всесвіту ще не дає можливості повного злагодження людини з Усесвітом. Формальний метод – це відкриття форм явищ, але не відкриття дійсності явища або духу явища. Бо форма, колір і дух – різного стану енергії. Сукупність цих станів є Всесвіт, у якому життя моє визначається в постійному зв'язку або в постійному відчуванні духовного боку сил Всесвіту, в образі і без образу. Злиття Всесвіту з людиною – відбувається не у формі, а у відчуванні. Для супрематизму дуже важна проблема пространства. От він робить білий фон, і він говорить, що це пространство, хоча там немає ніякої перспективи, ніякої реально видимої далі. Чому це пространство? І що це за пространство? Це не реальне земне пространство, яке ми бачимо, з яким ми сталкуємося кожен день. Це космос. Это чувство космоса. Почему оно белое? Ну, просто потому, что это, оно наполнено каким-то еще особым светом. И поэтому космос, он совершенно неотделим от Малевича. Он был пронизан некоторыми такими мистическими моментами. Мы не знаем, кому належит колір. Землі, Марсу, Венері, Сонцю чи Місяцю. І чи в тому вся справа, що колір – це те, без чого весь світ був би неможливий?
колір – творець простору. Простір – ось ключове слово. Живопис, фарба, колір – він закладений усередині нашого організму. Його спалахи бувають великі і вимогливі. В 2015 році він зробив квадрат красний, який називав реалізм християнки в двох змінах. А я бачу в цьому український юмор. Зовсім не польський. Іменно видно, що він не польський, це саркастичний юмор. Всі жести його, або такі юмористичні висказування, вони завжди мають сторону дуже серйозну. Тобто він говорить так юмористично, а на самом деле серйозно. Красний цвіт виражає этот крестьянский мир. А насчет, насчет белого, это уже конец, значит, это кульминация его, это белое на белом, это уже беспредметный мир или вечный покой. Это название даже очень богословское, надо сказать, вечный покой. Это, поэтому его упрекали марксисты, они говорили, что он теолог, что он мистик и так далее. Это все и ничто. Ничто – это все и все и ничто. Очень похоже на буддийскую мысль. Он читал, конечно, он читал литературу, но он говорил про эту литературу, там, об индусском, о буддизме. Он говорит, надо это читать, когда говорили до 14-го года о новом человеке, о йоге. Это было очень в моде. Но он говорит, надо этим заниматься, а потом надо слабительнее взять, чтобы избавиться от всего этого. Разом с новыми формами з'явилося усвідомлення нової ролі мистецтва у суспільстві. Художники більше не споглядали світ, а перетворювали його художніми засобами. Я вважаю Малевича надзвичайно важливим художником в історії мистецтва. З огляду на розвиток у мистецтві, можна зрозуміти, що він є ключовою фігурою не лише у винаходженні абстракції, але в ідеях того, як мистецтво мусить функціонувати в суспільстві. Він думав про економічну функцію мистецтва. І це не те, як продати свої роботи. Це функція, яку мистецтво виконує в суспільстві, яке воно має значення. Я думаю, він дуже важлива людина. Не лише у понятті шани до його робіт, але також у значенні того, як і про що він мислив. Платья, которые сделаны по мотивам, скажем, Малевича, клиенты их просто покупают и носят. Иногда с очень интересным сопровождением покупки, например, одна моя новая знакомая из Швейцарии сказала, что она покупает это платье для того, чтобы потом передать его по наследству своей дочери. Мне кажется, что его влияние на дизайн вообще, оно глобальное. Вот то, что он сделал в живописи и назвал это беспредметной живописью, то потом воплотилось в огромном количестве предметов, мне кажется, что оно затронуло все области дизайна, в том числе и одежду. Я его считаю в первую очередь мировым художником, и, конечно, мне он очень близок к масштабам своей амбиции. Этому стоит учиться. А масштаб амбиции очень часто заставляет художника делать какие-то вещи, к которым он, возможно, сам еще как бы не готов, но вот амбиции им движет, он делает что-то совершенно невообразимое.
Після створення супрематичного циклу Малевич покинув пензель і змінив його на перо, яке гостре і глибше проникає у мозок. Марк Шагал запросив Малевича викладати у Вітібське художнє училище. Наступні його роки пов'язані насамперед із викладанням та гуртком учнів, які об'єдналися під назвою «УНОВІС» – «Утвердітелі нового іскусства». Навіть доньку, яка народилася у цей час, художник назвав Уною. Період, коли Малевич працював у Вітебську, для мене дуже цікавий. То була перша революційна школа, і саме там він працював разом з Шагалом, Лисицьким та іншими. Вони мали дуже цікавий мистецько-освітній проєкт щодо поширення нових ідей у мистецтві. Там Малевич практично не писав жодних картин. Він не працював як справжній художник. Він думав про те, як поєднати навчання та мистецтво. Що мусить зробити та вивчити художник, аби стати дійсно хорошим і революційним митцем. Він багато писав. А Лисицький, професор тієї школи, допомагав йому публікувати роботи. Можна прочитати, що у цьому невеликому виданні була нестача всього – їжі, паперу і багатьох інших речей. Але вони зробили це, незважаючи ні на що. Я гадаю, що це дуже натхненний момент дивитись на такого художника. Ми вважаємо, що саме ми зараз перебуваємо у кризовому періоді. І, звичайно, зараз є криза. Але в той час, протягом тієї війни, вони перебували у значно гіршому становищі. На початку 1920-х, окрилені обіцянками нового життя, Малевич з учнями перебралися до Ленінграда і почали змінювати світ довкола засобами свого мистецтва. Результати теоретичних досліджень можливостей кольору і форми у Державному інституті художньої культури застосовували на практиці, виготовляючи предмети масового вжитку – посуд, тканини, одяг, меблі. Здавалося, все так, як має бути, і так буде завжди, тільки ще краще. Однак, після смерті Леніна і приходу до влади Сталіна, ситуація в країні, зокрема і для мистецтва, кардинально змінилася і дуже швидко завершилася трагедією. Малевича почали цькувати у пресі, зменшувати бюджети інституту, аж поки закрили його зовсім. Картини не купували, виставки не влаштовували, статті і книжки не публікували. Безмовна пауза зависла в лівому мистецтві, яке так не подобалося вождю. Дехто з художників встиг емігрувати, когось заарештували, але багато хто з новаторів знайшов собі прихисток в Україні, де хоч коротко, але була можливість вільно творити. У 1927 році до Києва перебрався Дзига Вертов, якого, як і Малевича, цькували у Москві. Малевич першим осмислив унікальну художню мову Вертова і відзначив його новаторство. Підтримати Вертова в цей час було дуже подібне на подвиг. І в цьому сенсі тільки людина, яка відчувала себе авторитет, власне, і своє значення в мистецтві усвідомлювала, як непересічне в часі, могла піти на такі жертви для власного реноме. І, вочевидь, Малевич спромігся на такий крок, він публічно виступив на підтримку. Але оця от протестна енергія, яка накопичувалася і в таких дивовижних формах проявлялася в вертовському мистецтві, також була характерна і для Малевича. Якщо брати паралелі,
то ми побачимо, що він навіть до того, вочевидь, як переїхати до Києва, зближується з новою генерацією. Естетика цього видання стає йому близькою, і, напевно, не тільки естетика, але також політична програма, в смислі, як програма, яка заперечує кон'юнктурний підхід до мистецтва. У Москві художники стогнуть. Роботи немає ніякої. Субсидій немає теж. Кінець. Кінець, кінець усьому. Приїде Комісаренко, мультиплікатор. Треба з ним добре побудувати фільм супрематичний. Я їду в понеділок. Квиток у кишені до Варшави. Вся дорога з багажем – 40 карбованців. Настрій мій то сумний, то в надію переходить, що все добре буде, коли приїду в Варшаву. Виставка крихітна. Полотен 30. Наша знімальна група вирушила слідом за Малевичем до Варшави. На жаль, вокзал, на який 1927 року прибув Малевич, зруйновано під час Другої світової війни. Так само, як старе місто, що нині існує, як реконструкція. На диво вцілів готель «Полонія», де проходила персональна виставка Малевича, або навіть має той самий вигляд. Тут ми зустрілися з Івоною Малевич. Мене звати Івона Малевич. Я онука рідного брата Казимира Малевича Антонія. Я народилася тут, у Варшаві. І тут прожила багато років. Та загалом моє життя – це Малевич. Вона в кадрі там і плакала, і сміялась. Вона розповідала якісь сімейні легенди про те, як її дід зустрічався з Малевичем у Варшаві в день від'їзду Малевича вже. Це просто такий був момент, знаєте. Ну, вона прям сама прослізилась, і вона читала нам вірші Малевича. Тобто вона взагалі вважає місію свого життя – це популяризація, дослідження, якісь проекти, пов'язані з Малевичем. Тому що насправді в досить великій родині, де там 37 спадкоємців, фактично вона єдина публічно презентує себе як спадкоємець Малевича. Тому що я, наприклад, знаю ще московських нащадків, я знаю київську сім'ю, і вони категорично відмовляються будь-де фігурувати публічно. «Слідуйте за мною», так каже кожен вождь. А що це значить? Коли йдеш за вождем, куди можна прийти? Звісно, до нього ж. А після своєї смерті він перетвориться в образ. Нам пощастило. У залі, де була виставка Малевича, нас випадково чекав гарно прибраний стіл, ніби з фотокартки 90-річної давнини, коли Польське культурне товариство влаштувало святковий бенкет на честь знаного митця. Польський дослідник Анджей Туровський зробив візуальну реконструкцію персональної виставки Малевича у Варшаві. Крім картин, у польській столиці Малевич демонстрував теоретичні таблиці свої і Матюшина. Була виставка, а пізніше урочисте прийняття. На тому прийнятті були представники польської культури з Варшави та багато художників. Там сталася кумедна історія, майже як анекдот. Він завжди хотів справляти враження. І коли приїхав на виставку, певно, з просоння, він зав'язав на шиї замість краватки фіолетові жіночі панчохи. Такою була його краватка. Виставка мала успіх. Важливі люди призначали Малевичу зустрічі і аудієнції. Кілька тижнів у Варшаві були дуже насиченими. Малевич навіть не мав часу зустрітися з рідним братом Антонієм.
Мій дідусь Антоній хотів зустрітися зі своїм братом. Але до того справа не дійшла, тому що у Малевича було заплановано багато зустрічей з різними художниками та студентами. До останнього дня. Коли Малевич їхав з Варшави, зустріч все ж таки відбулася, але на вокзалі. Малевич вже був у потязі, і лише там брати змогли поговорити. Він навіть трохи заплакав, витер хустинкою сльози та віддав її своєму брату. Далі був Берлін, відвідини Баухауса, видання німецької програмної праці Малевича і ще одна персональна виставка. Слава випереджала митця. У листах він писав рідним про блискучий прийом. Робота в Німеччині тим добра, що тепер усе це буде відомо на цілий світ. З думкою моєю рахуються, як з аксіомою. Одним словом, слава лється, де двірником вулиця мететься. І тільки одна їхня вада виражається в тому, що ніхто не здогадується між листя слави всунути які-небудь червінці. Вони про мене такої думки, що такий відомий художник, звісно, забезпечений усім. Олександр фон Різен подзвонив мені в Берлін і сказав, що художник-супрематист Малевич хоче мене відвідати. Він прийшов, подзвонив у двері і зайшов. Це був міцний чоловік, маленького зросту, з темно-карими очима. Він привітав мене, сказав «Уланд». Але то нічого не значило, бо «Уланд» – це німецький поет. І якось зовсім випадково вийшло, що «Уланд» ще є префіксом мого телефонного номера. За тих часів імена використовувалися для нумерації. Він зовсім не говорив німецькою, тому завжди вітав мене просто «Уланд». Завдяки фон Різену ми могли спілкуватися. Обговорювали проект, який задумав Малевич, за його супрематичними принципами. До цього він бачив мої абстрактні фільми і бажав, аби його фільми мали такий самий вигляд, як мої. Оригінальний сценарій він написав самостійно. У мене є цей сценарій. Російською. Пізніше фон Різен переклав цей сценарій німецькою. А Малевич проілюстрував його. Я мав зробити фільм якомога швидше. Це повинно було статися, коли з'явиться колір. Адже в той час кольорової плівки ще не було. На жаль, ми не мали жодних варіантів, окрім фарби. Проблема полягає в тому, що це надзвичайно складна процедура. І з фарбою ніколи не виходило так, як було потрібно. Попереду Малевича чекав омріяний Париж. Та несподівана телеграма невідомого змісту змусила художника негайно повернутися у Радянський Союз. Він поспіхом склав заповіт, залишив усі свої картини, записи, навчальні матеріали, по які планував незабаром повернутися. Олександр фон Різен згадував, 27 травня Малевич прийшов до мого батька і передав із зазвичай невластивою йому урочистістю об'ємний
добре перев'язаний пакет з проханням зберегти це для нього. Він сподівався наступного року приїхати знову. Якщо це йому не вдасться, і він протягом наступних 25 років не дасть нічого про себе знати, можна відкрити пакет і з його вмістом чинити на свій розсуд. У разі смерті моєї або тюремного безвинного ув'язнення, і в разі, якщо власник цих рукописів забажає їх видати, то для цього їх треба вивчити і тоді перекласти іншою мовою. Тому що, зазнавши свого часу революційного впливу, можуть бути значні суперечності з тією формою захисту мистецтва, яка є у мене тепер, тобто 1927 року. Ці засади вважати дійсними. Малевич, 1927, травень, 30, Берлін. Малевич більше ніколи не був за кордоном. Його картини і архів дивом пережили війну і потрапили до музеїв. Разом з ними і сценарій Малевича, який так і залишився на папері. Кінорежисер Ганс Ріхтер із Німеччини переїхав до США, де нині зберігається велика частина його архіву. В архіві Інституту Гетті в Лос-Анджелесі нам пощастило розшукати фільм за сценарієм Малевича, який створили Ріхтер і його учень Арнольд Ігл. Доброго дня. Доброго. Отже, це архів Арнольда Ігла? Так, це тека, яку ви хотіли подивитися. І це все... Так, це все, що вам потрібно. Чудово. Розкадрування. Раніше я все це бачила лише у книзі, а тепер дивлюсь на оригінал. Кольори мають інший вигляд. І всі деталі. Це все оригінал. Так, все це засноване за сценарієм Малевича. Цікаво. Дякую. Коли Ганс Ріхтер почав працювати над сценарієм фільму, він взяв оригінальний сценарій Малевича, але вирішив поєднати його із власним фільмом. Його фільм «Ритм 25» був втрачений, і Ріхтер вирішив використати цю нагоду для того, щоб відновити фільм. Він вставив власну частину посередині фільму за сценарієм Малевича. Це була, напевно, його найбільша помилка, тому що ці дві частини, очевидно, були дуже різними, і фільм не складався в єдине ціле. Зрештою, фільм так і не був знятий за життя Ріхтера. Цікаво, що тут в архіві зберігаються навіть негативи, зроблені під час зйомок фільму в 70-ті роки. Ганс Ріхтер підготував розкадровку і детальний режисерський сценарій на основі двох фільмів – «Малевича» і свого втраченого «Ритм 25». Фільм було відзнято, але вже на останній стадії, коли писалася музика до фільму, справа загальмувалася. Ріхтер помер, і фільм залишився незавершеним. В архіві Гетті зберігається робочий монтаж і матеріали до фільму. На основі оригінального сценарію Малевича і розкадровки Ріхтера за допомогою комп'ютерної графіки ми спробували реконструювати обидва фільми.
Після повернення з Берліна Малевич поїхав до України навідати рідних. У Києві він зустрівся з художниками Андрієм Тараном і Львом Крамаренком, з якими познайомився раніше. За їхнім поданням, ректор Київського художнього інституту Іван Врона отримав від наркома освіти Миколи Скрипника дозвіл запросити Малевича на роботу у Київський художній інститут. Приїзд відомого митця і професора став подією для інституту. Збори відбулися. Легка паніка поміж професури. Але, може бути, все складеться добре? Ці 10 днів минуть, напевно, в організації дослідного кабінету. Ректор приділяє велику увагу цій справі. Малевич лікував київських студентів від реалізму і кольору страху, затемнював вікна і через проєктор показував репродукції західних художників. На стінах висіли абстрактні картини. У Малевича система вибудована так, що він намагається робити з учня дослідника. Багато хто виявилися нездатними сприйняти цю педагогічну систему Малевича. Вона виявилась для них складною з причини їхнього рівня підготовки. Більшість його учнів далі кубізму не пішли. До супрематизму, як до системи, так і не прийшли. В контексті цієї проблеми документи, відкриті у Києві, пов'язані з останнім етапом педагогічної діяльності Казимира Малевича, вони дуже цікаві. Це визрілий стан системи, коли Малевич дуже добре розуміє завдання. Він добре володіє здатністю керувати дослідницькою діяльністю учнів. Ще донедавна ми мало знали про київський період митця. Однак 2016 року було опубліковано матеріали з родинного архіву Мар'яна Кропивницького, які стосувалися роботи Малевича у художньому інституті. Донька митця Кропивницького, якого ректор призначив асистентом у кабінет Малевича, знайшла у батьковому архіві понад 70 аркушів. Серед них – протоколи засідань, конспект лекцій Малевича. У 1918 році Малевич покинув пензель заради пера і більше як 10 років був насамперед теоретиком мистецтва і педагогом. Однак 1928 року він знову повернувся до живопису. І не просто до живопису, а до зображення предметного світу. Пояснень можна знайти кілька. Одне з них – бажання відтворити власний творчий шлях для ювілейної персональної виставки, адже більшість картин залишилися в Німеччині і були художнику недоступні. Проте низка робіт не має аналогів у ранній творчості. Цей новий стиль, супранатуралізм, поєднує геометричну абстракцію і предметність. З'являється другий селянський цикл, де зображено силуети або схематичні фігури селян, часто без рук і без облич. Виставка Малевича у Київській картинній галереї 1930 року стала останньою персональною у його житті. Точна дата відкриття невідома.
Точно знаємо лише дату закриття – 1 липня, а не 5 червня, як спершу планувалося. На виставці було близько 50 живописних робіт і десяток архітектонів. Ця виставка стала фіналом великого Казимира ще за життя визнаного генієм. Плотник – це Христос, це ремісло Христа. І він себе, як художник, зображає в ремісле Христа. Ну, Христа, який буде розп'ятим. І там він держить топор в руках, це жовто-блакитні краски. Він держить в другому гвоздь, теж блакитні жовті краски. Так що це не случайно. Улітку 1930 року Малевич планував із родиною, друзями переїхати до Києва. Але цим планом не судилося збутися. Хвиля репресій у Київському художньому інституті збіглася з арештом Малевича в Ленінграді. Його, ймовірно, звільнили з інституту в той час, як він сидів за ґратами. Звинувачували у шпигунстві, але за кілька місяців звільнили завдяки заступництву впливових друзів. Умови утримання у в'язниці викликали хворобу, яка призвела до швидкої смерті художника. Коли я востаннє відвідував Малевича в Ленінграді 1932 року, він був сумним та дуже хворим. Йому більше не дозволяли працювати. Він міг писати свої супрематичні картини лише на маленьких тарілках, адже це була прикраса без соціальної та практичної значимості. Він більше не малював картини. Йому було дозволено писати лише портрети. Що він робив? Він заробляв собі на життя малюванням портретів аж до самої смерті. У 1935 році він помер. Моя остання розмова з Малевичем тривала майже півтори години, і ми говорили про його фільм.
Останні роки Малевич працював ще активніше. Писав картини, статті, автобіографію. Знаючи про наближення смерті, він готувався до неї як до останнього творчого акту. Написав сценарій похорону, створив ескіз супрематичної труни і склав заповіт. Коли помру, всі художники всього світу і той, хто мене знає, повинні похоронити мене та поставити на могилі башту за формою тієї колонки з вишкою, на якій поставлять телескоп Юпітер дивитись. Обличчя моє сміється, і сміх обтяжує мудрість судомою обличчя. Цим відрізняюся від природи, адже вона не посміхається. Немає гримаси сміху. Вона досконаліша.